Вітаємо вас, шановні телеглядачі. В ефірі телеканалу «Поділля Центр» підсумковий інформаційний випуск «Подільська панорама». У студії для вас працюють Віталій Постемський та Оксана Фіновська. І на початку – коротко про головне. У пам'яті назавжди краяни відзначили 75-ту річницю від дня, коли гітлерівська Німеччина напала на Радянський Союз. Допомогти стати на ноги 5-річний хмельничанин Мілан терміново потребує підтримки. Спорт. Хмельницька легкоатлетка Марина Бех здобула путівку на Олімпійські ігри в Ріо-де-Жанейро. 22 червня в Україні вшановують пам'ять тих, хто здобув перемогу у війні та став жертвами фашизму. Саме цього дня, 75 років тому, гітлерівська Німеччина напала на Радянський Союз. Війна завдала Україні значних втрат і забрала життя кожного п'ятого нашого співвітчизника. Серед них і майже півмільйона жителів Хмельниччини. 93-річний полковник Зельман Єлевич пішов на фронт у перші дні війни і досі пам'ятає чи не кожну її секунду. Солдат воював по всьому фронту, брав участь у визволенні Варшави та штурмував Берлін. Таким, як я, 18-літнім, мені було страшно, ми ще не розуміли, що це таке. Страшно стало пошти. Я два рази ранен, раз контужен. Я пройшов, так сказати, от іду в піхоті. Но долг заставляв бути безстрашним. Найкривавіша війна в історії людства тривала 1418 днів. 8 липня 1941-го бойові дії охопили й Хмельницький. Саме тоді до лав армії пішов і Григорій Атаманюк. На той час йому було лише 15. Я воював на Першому білоруському фронті, на Второму білоруському фронті і прийшов, дійшов до Рейхстага і на Рейхстагу написав: «Я Атаманюк Григорій Сергійович, прийшов з Кам'янець-Подільської області, Віньковецького району, село Пилипе Олександрівське, щоб Германія більш до нас не ходила». Безмірну подяку ветеранам та загиблим у війні висловлюють хмельничани, які 22 червня прийшли вшанувати їхній подвиг та пам'ять. На цій фотографії це моего отца папа, это мой папа моей мамы, он погиб в Черниговской области. Вот папа отца 5 лагерей немецких прошел, а это брат моего отца. Сколько буду жить, я всегда буду приходить, а дальше дети, думаю, мои тоже будут. Я пройшов 31 рік служби, я учился на их прикладе, на прикладе ветеранов, те, які приймали участь в війні. Обов'язок кожного з нас – пам'ятати всіх тих, хто зі зброєю в руках захищав вітчизну, був закатований у неволі та став жертвою німецької окупації. І не забувати, що вони воювали та віддавали своє життя за нашу свободу. На Хмельницькому військовому кладовищі пошкоджено 20 плит на могилах загиблих воїнів. Наразі достеменно невідомо, чи плити викрали вандали, чи їх було зруйновано внаслідок погодних умов. Аби привести до ладу усі могили загиблих, у міській раді планують виготовити 767 однакових плит. На це знадобиться близько 300 тисяч гривень. Всі кошти виділятимуть із міської скарбниці. Про це говоритимуть на черговій сесії міської ради. Житель райцентру проти пенсійників та Кабінету міністрів. Ліквідатор наслідків аварії на ЧАЕС Славутиць Станіслав Бурковський скаржиться на територіальне відділення пенсійного фонду. За словами чоловіка, у 2012 році місцеві фахівці забули врахувати частину його трудового стажу, не взяли до уваги 2 роки служби в армії, надбавку на утримання неповнолітньої дитини, а ще втратили довідку про його роботу на Донбасі. До того ж, Станіслав Бурковський нарікає на неправомірність постанови Кабінету міністрів від 25 березня 2014 року, згідно з якою були внесені зміни до закону про соціальний захист громадян зі статусом чорнобильці. Пенсія, яка мала прив'язуватися до прожиткового мінімуму, відтоді стала стабільною. Пенсіонер пройшов через безліч судів, більшість з яких виграв. Тепер його пенсія становить 1460 гривень. Проте він упевнений, пенсійники не дораховують щомісяця 155 гривень.
Мені призначили пенсію в розмірі прожиткового мінімуму. На той час було це 838 гривень. Я зрозумів, що мене надурили і почав боротися з цими бюрократами, які сидять в пенсійній конторі. Вони мені зменшили стаж, це по інституту, цілий рік, яким я судом потім виграв. Потім я дізнався, що мені ще пропустили армію 2 роки, надбавку на дитину 150 гривень. І додаткову пенсію. У мене 5 судів в Славуті і 5 судів в Вінниці. Із 5 судів я виграв тільки 4. На даний час виконавча служба не виконує навіть це рішення. Тобто нарахували, а грошей не дають. От. Так скільки, от вам що адвокати кажуть, скільки, якщо б були враховані всі ваші пільги, всі надбавки, яка у вас має бути пенсія? На даний час в мене пенсія 1460. У фахівців пенсійного фонду свої пояснення. Вони стверджують, при оформленні пенсії чоловік спочатку не надавав необхідні довідки, а у ситуації з постановою Кабміну вбачають своєрідний парадокс. Бо таки дійсно суди часто визнають вимоги громадян у подібних випадках правомірними. Втім, додаткові гроші все одно не виплачують. На сьогоднішній день у нас є, виходить, законодавчі акти, якими ми керуємося, але люди звертаються до суду, відповідно, вони там виграють. Це не то, що пена тільки нашого безпосередньо пенсійного фонду. Те, що звинувачення, що там ми загубили на сьогоднішній день довідку, воно не підтверджено, ця інформація, він звертався неодноразово навіть до міліції. І міліція проводила розслідування на сьогоднішній день, відкриті навіть були кримінальні впровадження по цьому питанню, це питання не підтверджено на сьогоднішній день. Те, що не врахована в нього військова служба, справа в тому, що він при подачі документів не подав нам військового квитка, ми йому не зарахували. Надбавка на дитину на сьогоднішній день, коли він зібрав всі документи, то тоді тільки взяли ми в нього заяву, тому що надбавка на дитину дається ще додатково, необхідно надати документи, не просто як для призначення, і що в нього є дитина. Там необхідніше повинні документи бути. Дерев'янські посадовці нагрілись на чужих грошах. Прокуратура області спільно з працівниками Служби безпеки України виявили розтрату державних коштів. Їх виділили на придбання житла сім'ї загиблого героя України Івана Зубкова. Квартиру сім'ї загиблого таки придбали, однак всупереч вимогам процедура закупівлі не проводилась. А саме помешкання купили за завищеною ціною. Як з'ясували правоохоронці, ринкова вартість квадратного метра в будинку, де куплено квартиру, майже на 1000 гривень менша. До того ж, приміщення непридатне для проживання і має певні будівельні огріхи. За цим фактом ведеться слідство, інформують у прокуратурі краю. Допомогти стати на ноги 5-річний хмельничанин Мілан терміново потребує вашої підтримки. У хлопчика дитячий церебральний параліч, але польські лікарі можуть поставити його на ноги. Ціна питання – 60 тисяч гривень, але гроші потрібні сім'ї якнайшвидше. На інтенсивну реабілітацію треба їхати вже в липні. Про дитячу мрію нарешті звестись на ноги та піти до школи в наступному матеріалі. Знайомтеся, це Міланчик. Попри свій дуже юний вік та невтішний діагноз, хлопчик надзвичайно допитливий. Сам навчився читати, каже, дуже любить малювати, а зараз із задоволенням вивчає англійську. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Зараз Мілану 5. Через рік хлопчик йтиме до школи. Батьки вірять на своїх 2 ніжках. Сподіваємося, що на себе буде розраховувати, а не на допомогу посторонніх людей. Сидіти сам може, більш-менш непогано. Стоїть біля стінки декілька секунд, хоча раніше цього не міг. Вже місяць хлопчик в гіпсі. В травні Мілану зробили лазерну операцію на 2 ніжках та правій руці, яка нарешті стала краще працювати. Ну, права трошки не працює. Не працює, так? Але ти так робиш, щоб вона більше працювала. Я тренуюсь весь час. Це своєрідна підготовка. Далі на Мілана чекає курс інтенсивної реабілітації. Він зразу взагалі не говорив. Перший рік і не говорив, і не ходив. Буквально пройшло півроку, як ми зрозуміли, що він вже сам вміє читати. Хто тебе вчив, я питаю, а він каже, навіщо, щоб хтось вчив, я сам
навчився. Він зрозумів, що йому необхідно ходити і почав самостійно робити вправи ногами, руками. Мілан народився із дитячим церебральним паралічем. Від народження батьки возять хлопчика до фахівців. Лікувались і в Києві, і у Львові, і в інших містах України. Вдома теж постійно займається з дитиною. Щонайменше по 2 години щодня. І ось нарешті знайшли реабілітаційний центр у сусідній Польщі, де хлопчика обіцяють поставити на ноги. Вкладаємо все в нього. Ну, ця дитина має... заслуговує на більше. Сума не така вже й велика – 60 тисяч гривень. Але гроші потрібні вже. У Варшаві на Мілана чекають в липні. Можна зібрати кошти, але не за такий короткий період. Просто. Тому надіємося на допомогу небайдужих. Родичі допомагають, друзі. Всім дуже вдячний. Шанси на те, що хлопчик зможе ходити, дійсно є. Батько розповідає, вже спілкувався з людьми, котрі теж проходили реабілітацію у Варшавській клініці та задоволені результатом. Кажуть, кошти виправдані на всі 100%. Тож допомогти Міланчику втілити мрію в життя, піти до школи самостійно може кожен із вас. Ну а ми сподіваємося, ви не залишитесь байдужими та допоможете стати дитині на ноги. Неозброєний, але дуже небезпечний. Він викликає опіки, задуху та нестерпний біль. Все це про звичайну рослину – борщівник. Небезпечним він стає саме влітку. Від його опіків щорічно потерпають кілька сотень осіб. Хмельничани просять знищити борщівник. Відповідну петицію зареєстрували на сайті міської ради. Тему продовжує Тетяна Присикар. Ведмежа лапа, Гераклова трава, помста Сталіна, окупант – усе це назви однієї рослини – великої, привабливої та дуже небезпечної. Йдеться про борщівник. На перший погляд нічого страшного, та якщо підійти до нього і торкнутися, проблем не уминути. Так сталося і з 3-річним сином Юлії. Малюк бавився та випадково обпікся. Коли я викликала швидку, приїхали лікарі, вони не знали, що це таке, це було досить жахливо. А в тому місці, де моя дитина попеклася, то там гуляє досить багато і людей, і дітей, і там відпочивають. І цей борщовик, він є повсюди. І тому я придумала, що треба написати петицію, щоб застерегти людей. Тому що чим більше спілкуючись і розповідаючи людям про те, що є така рослина, вони знають, вони розказують, да, ми опеклися, да, таке було, да, але... треба щось робити. І от тому я вирішила іменно написати таку петицію. У місті про таку проблему знають, однак повністю розв'язати її не можуть. Головна причина – борщівник в Україні офіційно не визнали отруйною рослиною. Тому, аби з ним боротися, не вистачає ані коштів, ані спецтехніки. Рослина стала захищатися, тому що її ріст десь у межах до 2 метрів. А тоді вона викидала пагони і насіння. В цьому році ми замітили, що вже 0,5 метра борщівник викидає пагони і насіння. На сьогоднішній день наше управління вже дало рекомендації ще по 6 ділянках. Ще доповнять наші ЖЕКи і будемо його знищити методом косіння. Та допоки посадовці зволікають, продовжують страждати люди. Щорічно медики фіксують сотні випадків ураження шкіри отруйною рослиною. Найчастіше від нього потерпають діти. Тож лікарі вкотре нагадують, від борщівника потрібно триматись якнайдалі. Якщо у вас відбувся такий контакт, ви маєте, по-перше, вжити заходів швидкого видалення з шкір соку рослини, пилку чи там, частини якоїсь листя цієї рослини чи ще чогось, змити це все. І якщо розвиток хвороби у вигляді подразнення, появлення пухирів не припинився, терміново звернутися до лікаря. Тетяна Присикар, Максим Захарченко для інформаційного випуску. Далі в ефірі короткий анонс наступної частини «Подільської панорами». Архітектурна спадщина або хто відреставрує зруйновану стіну палацу Синявських Чорторийських на території заповідника Межибіж. Романтична музика у розпалі літа. Артисти обласної філармонії запрошують на концерт творів відомих західноєвропейських композиторів.
спорт. Хмельницька легкоатлетка Марина Бех здобула путівку на Олімпійські ігри в Ріо-де-Жанейро. Кілька тисяч жителів мікрорайону Гречани, що в обласному центрі, невдовзі матимуть централізоване водопостачання. Досі вони користувалися водою із свердловин, які перебувають на балансі Жмеринського управління. За словами містян, ця вода мало придатна до споживання, окрім того, сплачувати за неї значно дорожче. Як повідомляють на сайті міськради, мікрорайон Гречани приєднають до Чернелівського водогону. Будівництво трьох гілок водопроводу планують завершити в липні-серпні. Летавчанка збирає друзів. У Чемеровецькому районі стартує всеукраїнський фестиваль-конкурс творчості сільської молоді. Протягом трьох днів змагатимуться найкращі аматорські колективи та виконавці з усіх областей України. Конкурс розпочнеться 24 червня. Зруйновану стіну палацу Синявських-Чарторийських на території заповідника Межибіж законсервують, щоб убезпечити від подальшого руйнування. Вже визначено виконавця робіт та виділено кошти з обласного бюджету. Протиаварійні та консерваційні роботи планується розпочати у липні та завершити до кінця 2016 року. Ось так непривабливо виглядає західна стіна палацу Синявських-Чарторийських вже протягом півтора року. Відтоді, як у грудні 2014-го, тут стався обвал. Щоб руйнація не охопила більшу площу, палац законсервують. За кошти з обласного бюджету – 5 мільйонів гривень. Це тільки початок, тому що, зрозуміло, ми поки виділені кошти на протиаварійні та консерваційні роботи, які передбачаються закінчити в цьому році. Вінцем цієї роботи буде накриття палацу, що дасть можливість убезпечити його від подальшого попадання і вологи, і снігу, і льоду, який руйнує палац. У конкурсі на виконання протиаварійних робіт у Межибіському заповіднику брали участь дві київські фірми. Перемогла та, яка запропонувала меншу вартість – 4 мільйони 150 тисяч гривень. Заощаджені кошти у заповіднику планують витратити на інші об'єкти, що потребують відновлення. Загалом у Межибожі роботи не початий край, кажуть фахівці. Я можу бути мрійником, і ми можемо говорити про мільярди і гривень, і, можливо, про мільярди євро, тому що реставраційні роботи вони мають кілька етапів. Це протиаварійні, консерваційні, а потім сама реставрація. Але наступний етап – це ще музеїфікація. Це пристосування цих приміщень під музейні потреби, а потім ще й створення самих експозицій. Кожний етап, зрозуміло, він має свою фінансову вагу. Консервація стіни палацу не стане на заваді туристичному сезону. Ба більше, на території заповідника можуть, як і раніше, влаштовувати святкові заходи. Утім, чи відбудеться у серпні фестиваль історичної реконструкції стародавній Меджибіж, допоки достеменно невідомо. Світлана Русіна, Максим Захарченко для інформаційного випуску. Романтична музика у розпалі літа. Артисти обласної філармонії підготували для краян концерт органної музики. Кажуть, програма особлива. У виконанні заслуженої артистки України Наталії Молдован звучатимуть ліричні твори відомих західноєвропейських композиторів – Фелікса Мендельсона, Сезара Франка, Анрі Мюле. В цьому сезоні у цій залі звучало дуже багато цікавої музики. Було багато барокової музики, багато сучасної музики. І саме наповнення цього концерту літнього не випадково воно є наповнене романтичною музикою. Тому Наталія Антонівна вирішила зробити такий літній, романтичний, теплий вечір, де звучатимуть твори таких культових романтиків. Це Мендельсона, це Форе. Я думаю, буде дуже цікаво. Отже, концерт романтичної органної музики відбудеться у четвер, 23 червня, о 18 годині 30 хвилин. І до новин спорту. За олімпійське золото побореться ще одна наша спортсменка. Днями путівку на головний старт цього року здобула хмельницька легкоатлетка Марина Бех. Ліцензійний чемпіонат України відбувся у Луцьку. Попри велику конкуренцію, рівних нашій трибунці у довжину не знайшлося. Про чемпіонку України, яка планує підкорити олімпійську вершину, дивіться далі.
Звичайно, налаштовувалися, звичайно, хотілося насамперед олімпійські нормативи виконати, тому що на протязі сезону ми були все поряд-поряд, а то 5 сантиметрів не вистачає, то 7 сантиметрів не вистачає, і все ніяк ми не могли, скажімо так, дострибнути. На ліцензійному чемпіонаті України в Луцьку все склалося інакше. Марина Бех зібрала всі сили докупи, налаштувалася і стрибнула навіть далі, ніж того вимагалося. Її результат – 6 метрів 93 сантиметри. Аби претендувати на місце в олімпійській збірні, необхідно було здолати рубіж менше на 23 сантиметри, а ще увійти до трійки найкращих. З усіма цими завданнями Марина Бех впоралася на відмінно. Стала чемпіонкою і показала найкращий результат в Україні за останні декілька років. Мене підзадорила перші спроби моя суперниця Курнута Аня. Вона виконала з першої спроби олімпійський норматив, що для мене було, скажімо так, трішки так, а чому я не можу? Адже я в сезоні стрибала стабільніше і була набагато ближче до нього. І тому, звичайно, в другій спробі я намагалась, скажімо так, налаштуватися, не перегоріти, а от спокійно вийти і дійсно виконати свою роботу, яку я можу, показати свій результат. І, певно, в той момент склалося все. У мене було чітке ідеальне попадання на планку, я попала в хороший вітер, який є допустимим до норми. Так далеко Марина Бех не стрибала ще ніколи. На ліцензійному чемпіонаті України в Луцьку атлетка не лише здобула путівку на головний старт цього року, а ще й встановила особистий рекорд. Атлетка вдосконалила свій показник більше, ніж на 10 сантиметрів. У мене до цього був 6,78, я його не покращувала майже 3 роки. Тому, коли я нарешті змогла покращити свій особистий і хоч трішки реалізувати себе, в мене емоцій було просто неймовірно багато. Я їх намагалась вгамувати в собі, тому що ще потрібно було виконувати 4 спроби. І я розуміла, що боротьба продовжується і конкурентки ще стрибають. Але це дійсно, це була така ейфорія, такі емоції, що, ну, це певно словами навіть не передати. Звичайно, тепер хочеться покращувати і ставати ще краще. Напередодні Олімпійських ігор на Марину Бех чекає чемпіонат Європи з легкої атлетики. Він буде для стрибунки генеральною репетицією напередодні Олімпійських ігор. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський для інформаційного випуску. І на цьому ми завершуємо випуск Подільської панорами. Залишайтесь з нами на телеканалі «Поділля Центр».Навесні квасоля, восени живі гроші. І це не виїжджаючи з села. Перший національний аграрний кооператив дає можливість заробити до 2000 євро з гектара, надає насіння і агрономічний супровід. Від вас бажання, добросовісний підхід до вигідної справи. Створіть успішний бізнес біля хати разом із першим національним аграрним кооперативом.